Друзі, вітаємо вас сьогодні з міста Коліна. Сьогодні 1 лютого в нас, хто з нами вже давно і хто в курсі нашого каналу, нашої історії, що 1 лютого 2019 року ми приїхали вперше по робочій карті в Чехію і вже... Ми приїхали по робочу карту, вже ми 4 роки в Чехії. Не виїжджаємо нікуди. Так, але в нас сьогодні ще одна така подія, дуже вагома. Сьогодні в місті Коліні ми здаємо екзамен на тривалий побут. Будемо здавати його цілий день. Про результати екзамену розкажемо вам потім трошки пізніше. В кінці відео. Так, Ігор змонтує. Так, нам наліво. Тож, підтримуйте нас, держіть за нас пальці, як кажуть чехи. Держимо пальці. А будемо здавати екзамен. І не забувайте ставити лайки, писати коментарі, хто здавав. А ми вам розкажемо вже більш детальніше про цей екзамен. Ну, мабуть, я сам розкажу, як відбувається, що будемо робити, що в нас будуть питати. Так що дивимося це відео далі. Тож, друзі, саме так у нас починався екзамен 1 лютого, але сьогодні я вам розповім, як треба підготуватися до цього екзамену заздалегідь. Тож, не забувайте підписуватися на наш канал, підтримати це відео своїм лайком, і ми починаємо. Перша дія, з якої все почалось, це треба отримати сертифікат в ОАМПі. Якщо ви, звичайно, хочете здавати цей екзамен безкоштовно, то ви берете собі, резервуєте термін в ОАМПі, де ви там приписані в Чехії, та приїжджаєте на цю дату. Далі, вам в магістраті дають таке от підтвердження того, що вам видали сертифікат. Також дають отаку от скушку з чеського язика про тривалий побут, моделова версія, таку книжечку. І тут вже така коротка версія того, що буде на екзамені, можна так сказати, як правильно робити і так далі. Ми, звичайно, готувалися до цього екзамену, брали ось такий роздрукований варіант, такий повний. Роздрукували, нам друзі допомогли це все зробити, так що тут повна версія, тут все практично є, але єдина там частина, яка не повністю є, це остання, я про неї потім детальніше трошки розповім. Тож, перша дія – це отримати сертифікат, якщо, звичайно, ви хочете здавати цей екзамен безкоштовно. Якщо ви не берете цей сертифікат, то ви можете приїхати в якусь із шкіл, про це я зараз розповім трошки детальніше, і заплатити 2500 корун чеських і здати цей екзамен за гроші. Тобто два варіанти – безкоштовно і за гроші. Наступна дія після того, як ви отримали сертифікат. Це дуже важливо, тому що на тому сертифікату є число, яке треба буде вводити на реєстрацію, на дату подачі на екзамен. Це дуже важливо. Тобто, якщо ви хочете здати безкоштовно екзамен, потрібно поїхати взяти сертифікат, як я це сказав раніше, потім на сайті цього екзамену з ковшки з тривалого побуту треба зайти і знайти школу, в якій ви будете здавати цей екзамен. Можливо, та школа, яка знаходиться біля вас, там є ці школи, обираєте собі цю школу і слідкуєте, коли з'являються вільні терміни. Тобто ми отримали цей сертифікат 1 листопада 2022 року, а екзамен здавали 1 лютого 2023 року. Тобто 1 числа листопада ми отримали сертифікат, потім зайшли на цей сайт, дивилися ці дати, знайшли ту дату, яка нас цікавила. Тут також маленький квест, треба постійно заходити на цей сайт, оновлювати, аби дивитися на ці вільні місця. І вибрали найближчу для нас школу. Найближча школа для нас була це в Празі, звичайно. Але в Прагу дуже тяжко потрапити. Зазвичай там одне місце звільнялося, а ми хотіли разом здавати з Аліною. Тож найближча школа, де звільнилися місця, це була
школа в Коліні, ми туди записалися і отримали підтвердження вже з цієї школи, щоб здавати там екзамен. Як виглядає підтвердження? Приходить вам на вказану електронну адресу, яку ви там вводите, лист, де нам було сказано, це зазвичай не у всіх школах так, щоб ми з'явилися такого-то, такого-то числа, привезли ці сертифікати особисто. Деякі школи беруть онлайн варіанти, тобто ви можете сфотографувати ці сертифікати і відправити їм, а деякі беруть особисто. Наша школа запросила особисто. До речі, хто здавав екзамен, напишіть, як у вас було, в яких школах ви здавали, і як у вас було особисто, ви подавали цей сертифікат чи онлайн. Це також важливо для вибору шкіл в майбутньому, хто буде здавати екзамен, щоб люди могли орієнтуватися. Я розумію, що все змінюється постійно, але на деякий час, можливо, це буде якоюсь допомогою. Тож ми поїхали в Колін, відвезли сертифікати, вони сконтролювали всі наші дані, всі наші паспорти. І потім, після того, вони вже нам, ця школа в Коліні, прислала підтвердження, що такого-то, такого-то числа, це була дата 1 лютого, так співпало, що ми якраз 4 роки знаходилися в Чехії, і через 4 роки, 1 лютого, нам випало здавати цей екзамен. Тож, прибути на цей екзамен, там розписано, в який термін, що потрібно не запізнюватися. Якщо запізнюєтесь, треба буде дзвонити на телефони, аби сказати, що ви там затримуєтесь десь і так далі. Тобто, всі ці моменти треба уважно слухати, аби не було ніяких проблем. Ну і все це, звичайно, на чеській мові. Ну і далі, коли вже ми прибули рано вранці в школу на екзамен, це було близько 9 години ранку. Прийшло також там близько 15-16 людей, залежить від того, який йде набір на екзамен. І далі вже контролюють ваші документи, ваш паспорт і робочу карту обов'язково поліція, аби там не було ніяких махлювань з цього приводу. Вони все це контролюють. Потім допускають вас до екзамену, дають вам порядковий номер, під яким ви будете це все здавати, його обов'язково також контролюєте, і йдете в клас. Зараз я розповім вам про сам екзамен, як нам він здавався і які частини там є. Перша частина – це читання. То це не означає, що ви повинні читати вголос там. Читання – це дають такі спеціальні листи, де ви відповідаєте на тести. Далі було письмо. Письмо тут уже треба буде трішки пописати. Також нічого складного немає. По письму перша частина, там треба скласти карточку, наприклад, до лікаря, написати там дані, ім'я, прізвище, дата народження і так далі. А наступний вже дають 5 картинок. Мені треба було написати також листа своєму другові, аби він мене замінив на роботі, тому що я їду на гори. І там 5 зображень, і треба до кожного зображення написати речення, і мінімально там потрібно, щоб було 35 слів. На чарки, гачки ніхто не дивиться. Ну, як нам так сказали, тобто головне написати весь зміст. Якщо вийде там більше слів, нічого страшного, головне, щоб було все зрозуміло. Далі була в нас перерва. Перерва 15 хвилин, там вийшли в туалет, ще кудись, хтось поїсти, хтось попити водички, випити каву. То кури, ніхто не може виходити на двір, і під час уроків також не можна виходити в туалет, нікуди взагалі. Вам потрібно сидіти весь час на цьому екзамені. Після перерви був у нас послих, тобто прослуховування. Що це таке? Це така дія, коли вам включають запис. Там йдуть діалоги, і ви по цим діалогам пишете якісь слова, числа, там різні дати, залежить від того, що там розказують. Там буде 5 діалогів, на це все дається 40 хвилин також. Їх повторюють по 2 рази. Ну і як завжди, найперші, найлегші. А далі, уже чим там четвертий і п'ятий діалог, вони є складніші,
тому що там в останньому діалозі, в п'ятому, пропущено 5 слів або числа, і вам треба це все швидко писати, безпомилково. І далі наступна дія – це розмова, тобто воно називається «млувані» по-чеськи. Це вас визивають за тим порядковим номером. Ну, у нас так було в школі в Коліні. Я мав 8 число, Аліна мала 7 число. Тобто вона була першою. І ви приходите, вас оцінюють два вчителі вашу розмову з ще одним вчителем. І що там відбувається? На все про все дається 10-15 хвилин, в залежності від того, як ви спілкуєтесь. І приклади є в цих книжках, це все розписано, і от як можете подивитися, дають, наприклад, такий варіант, де треба розповісти, там, запитати у вашого друга про автомобіль, яка є ціна, яка є барва, яка є значка і так далі. Але скажу так, що це не так все просто, як здається. Головне, не треба поспішати, треба повністю відповідати на речення. Тобто, наприклад, якщо у вас є там тема їжа, і вам задають питання, наприклад, що ви їли сьогодні вранці, то вам треба відповісти, їв сьогодні вранці таке-то, таке-то. Пив сьогодні вранці таке-то, таке-то. Тобто, так, а не так, що вам задали питання, що ти сьогодні їв. Їв то. Про це все вам в ваших школах, де ви будете здавати ці іспити, вам все це розкажуть обов'язково. Там буде декілька різних тем, і, як правило, у всіх людей, що здають екзамени, ці теми різні. Тобто нема такого, що можна вивчити по якомусь шаблону і просто прийти, зазубрити і вистрелити. Ні, такого не буде, тому що вони будуть вас якби трошки плутати, аби ви розуміли саму суть цієї мови, саму суть цієї ситуації, наприклад, якщо ви там пішли до лікаря, або, наприклад, якщо ви пішли на уряд праці шукати роботу, тобто там будуть задаватися різні питання, і ви будете на них відповідати. Нічого складного, скажу вам, відразу немає. Так, було трошки страшно, але все спокійно вирішується. Далі, після того, як ви здали цей екзамен, вам відразу скажуть, що там через 10 днів ви отримуєте результат на свою електронну пошту, і там буде написано, чи здали ви цей екзамен, чи не здали. Я про це ділився в інстаграмі, розказував і показував, що ми здали цей екзамен, ми вже дізналися через 9 днів після здачі цього іспиту, і після того нам вже вислали сертифікат. Тобто можна було поїхати особисто забрати цей сертифікат, а можна було його отримати поштою. Ми отримали його поштою, виглядає він ось так, це є освідчення. Так що, друзі, освідчення зналості чеського язика про участь зі скані поволені в тривалому побуту на уземі Чеської Республіки є за нами. Ми з Аліною це зробили. І сподіваюся, що ви, хто буде це, звичайно, робити, також це зробите. Які я вам хочу дати рекомендації? Головне – розмовляти чеською. Головне – потрапити в чеське середовище. Це практика, це найкраще, що потрібно для вас. Звичайно, ми ще також навчалися в онлайн-школі, про це ми також все розказували. І це, я вам так скажу, дало такий певний досвід і певні знання для того, аби правильно формувати свої речення, свої думки. Тож, якщо у вас є можливість потрапити в якусь онлайн-школу чи звичайну школу, зараз я вам скажу, для біженців з України, для людей з тимчасовими візами, всі ці школи працюють і працюють в багатьох містах і, саме головне, безкоштовно. Тож, у кого є можливість, хто може потрапити в ці школи, йдіть, там все розкажуть, покажуть. Головне, правильно формувати свої думки, і ніяких проблем у вас не буде. Ну і головне, не боятись. І розуміти, що це ще один пункт, який потрібно вам зробити, аби залишитися в Чехії і отримати постійне перебування в Чехії. Так що, друзі, ось такий ось досвід, який ми пережили. Тепер залишилися ще один рік і будемо подавати документи на постійне перебування в Чехії.
Кому цікаво, як це буде, кому цікаво спостерігати за нашим каналом, не забувайте підписатися, не забувайте поділитися своїми коментарями, своїми думками. Не забувайте також підтримувати це та інше відео на нашому каналі, тому що це ті алгоритми, які потрібні для того, щоб наш канал тримався на плаву на теренах Ютуба. Так що, друзі, у мене сьогодні все. Зустрінемося з вами в інших випусках. Всім удачі і до нових зустрічей. Всім пока!